Guarda, non a caso. Dico che la sbocca quando questi gli ossi sono così mi piace la stessa parte la stessa parte la stessa parte la stessa parte la stessa З'явився звук, мусив з'явитися. Потім ролик 6 минут, який на ютубі посмотрели, до половини лайкнули і закрили стрічку. Ти смотриш статистику, а там просто 6 минут, там посмотрели первые там, 1,5 минуты, первые 3 минуты. Мне сегодня сделали комплимент, вот моего цвета, что на меня теперь все коммунисты. Павел Сергеевич с утра на меня набросился, там, с утростами, а я... Також я вам повідомляю, що інша наша мобільна група зараз знаходиться в Маріїнському парку та знімає так званий антимайдан з середини. Заходьте на сайт спільно.tv, а основна камера наша, як завжди, транслює все, що відбувається на Майдані. Там что-то на Майдане намечается, надо, чтобы кто-то тоже был. Самая высокая ширина, самый невысокий.
там Тимур отоспался более-менее. Пускай возьмут еще один комплект, чтобы он подготовил. Потому что реально, смотри, когда я шел по институте, на встречу мне много людей шли, которые закрывали это лицо. То есть по 2, по 2, по 3, максимум 5 человек. Вся теория строится на том, что прилетел внезапно ураган, всех закрутило вихрем, судим. И то, что мы в этот момент находились рядом, это правильно. Он здесь не причем. Ну, типа, как если ты ехал где-то рядом, уже метро стоял, то это вообще не причем. Дело не касается, но это такая жопа. Она не просто надает ему на реку, и он просто может сьогодні вон. Відрима бентежу. Тобто у вас і стрічка тут прямо, так? Так, я можу Гіна, а ти розумієш українську? Чи можливо для тебе коментувати російською?
дуже давно я вже не бачив таку кількість журналістів у Верховній Раді. Рагіна, скільки буде 2 плюс 2? Якщо не напишеш, ми тебе забанимо. Да.
Давайте скажем. Всі чекають на появу спікера Верховної Ради. Також хочу вам повідомити, що зараз наша інша мобільна бригада веде пряму трансляцію з Маріїнського парку. Заходьте на сайт спільно.tv, там ви зможете побачити все, що відбувається в саме Маріїнському парку. Ну і центральна камера, як зазвичай, там все, що відбувається на Майдані. Також хочу вам повідомити, що депутати, в основному депутати від «Свободи», заблокували трибуну Верховної Ради. Зараз покажу, хто ще не бачив. Але ось зараз ви бачите ложу, де мають знаходитися помічники народних депутатів, немає жодного. А, ось один. Я не знаю, что это.
Thank you.